Мої вітання. В ефірі програма «Луцький автобазар». І сьогодні ми будемо робити підбірку автомобілів різної комплектації, марок та моделей. Також ми спробуємо розпитати продавців та покупців, чи змінилися ціни на автомобілі. Чи підросли? Наскільки вони підросли? Дивіться, якщо, грубо кажучи, така машина, як, от, наприклад, Nissan X-Trail, там, до нового року коштувала там 12 500-13, то зараз 13 900. От. Якщо, грубо кажучи, Passat B7, він таке якось стоїть, він 12-го року, 2 літра дизель, механіка, коштував там 12, то зараз 12 500. Ну, ціни підросли, ну, трошки суттєво, курс так само, курс долар-євро, все підросло. В Європі машин нема, попит є, так само там багато наших людей купують, поляки, литовці, румуни, ціни наганяють, наганяють, і така ситуація. Volvo V50. 2012 рік, чорний металік, оригінальна фарба, оригінальний пробіг, комплектація майже максимальна, ну, гарно обслужене авто. Також розкажіть, яка ціна, наприклад, була б минулого року от на вашу автівку? Ну, плюс-мінус 8 тисяч, плюс-мінус. Наші заробітки не змінилися, ну, не збільшились. Так само, як раніше, так само і зараз облятом. Небагато, але... Трошки менше, ніж було раніше, але... У нас тут в машині шкіряні сидіння, також класний мультируль, він також оброблений шкірою. Є навігація встановлена, окремий телевізор. Машина 2012 року випуску, об'єм двигуна 1,6 літра, дизель, ручна коробка передач. В принципі, машинка чудова, можна брати. Автомобіль Renault Scenic X-Mod 2013 року випуску. Об'єм двигуна 1,6 літра, дизель. Пробіг 193 тисячі кілометрів. Ціна 11 200 доларів. Автомобіль 2002 року випуску коштує 4477 доларів. Оригінальний пробіг 173 тисячі кілометрів. Об'єм двигуна 1,6 літра бензин. Скажіть, чи змінилися ціни, на вашу думку, на автомобілі? Так. Да. А наскільки? Я так вам не підскажу. Ну, орієнтовно. Ну, в середньому на 500 доларів, 1000 доларів, смотря який сегмент автомобілів. Ну, наприклад, кросовери, до прикладу. Яких років? Давайте візьмемо від 2010 року. Подорожали. А наскільки? Все залежить від стану автомобіля. Ну, в середньому 1500 доларів, ну, так, 2000 доларів, смотря яка машина. Як змінилися ціни? Ну, може, трошечки впали, бо дуже багато машин, більше 3000. Ну, наприклад, цю машину я хочу 4600 продати, 2009 рік. Без підкрасів, без нічого. Скільки вона, наприклад, коштувала минулого року? Підвищували ціну чи знижували? Більше було, більше 5 було. Приблизно було 5500 така машина. А що в ній такого особливого? Що ви можете розповісти? Плюс тільки в тому, що вона не фарбована і пробіг маленький 140 тисяч. Там є всі сервіски такі от.
4600 є на віддачу. Стоїть ціна 4900. 1,4 бензин з Німеччини. Ну, таке от. В гарному стані. Як ми бачимо, в автівці ручна коробка передач, також тканиняні сидіння, досить зручно сидіти, я би сказала. Але найбільшою роздинкою цієї машини є панорамний дах. Свіжопригнаний автомобіль Peugeot Partner 2011 року випуску. Об'єм двигуна 1,6 літра. Пробіг 241 тисяча кілометрів. За цю машинку просять 7700 доларів. Автомобіль Volkswagen Golf в універсалі. 2014 року випуску, без підкрасів. Об'єм двигуна 1,6 літра дизель. За цю машинку просять 10 950 доларів. Автомобіль Renault Grand Scenic, присутній мультироль 2011 випуску автомобіль, об'єм двигуна 1,5 дизель. Також в машині є підігрів сидінь, самі сидіння комбіновані шкіра і тканина, безключовий доступ до авто і, ну, звичайно, автомат. Це дуже, я би сказала, би зручно. І ціна цього автомобіля 7200 доларів. Подобається вам ця машина? Дуже. Бери і їдь. Зручна? Дуже зручна. Дуже-дуже. Автомобіль Nissan Qashqai 2014 року випуску. Об'єм двигуна 1,6 літра дизель. За цю білосніжну машинку продавець просить 15 тисяч доларів. BMW 3-ка 2010 року випуску, об'єм двигуна 3.0 дизель. Ця автівка має коробку автомата 180 тисяч кілометрів пробігу. Продавець дозволив нам проїхатися на ній, а тому пробуємо. В принципі, машина їде дуже круто, мотор відчуваєш, чуєш, як ти тиснеш на газ і там, наприклад, гальмуєш. Руль, в принципі, крутиться дуже легко, я би сказала, чудово, тому зараз ми поїдемо на кращу дорогу і спробуємо розігнатися. Прекрасні, при маленькому натисненні одразу машина гальмує. Ну що ж,
Поїздка на цьому автомобілі була досить крутою, я би сказала, легкою. В машині почуваєшся за кермом дуже комфортно. Ця машина чудово підійде як чоловікам, так і жінкам. Проїхатися десь по місту чи за місто. Чудовий кліренс, можна минути будь-які ями. Ми, от, наприклад, зараз їх минали, об'їжджали. А тому можу рекомендувати цю машину кому завгодно. Тож, як бачимо, на будь-яку суму або ж марку авто можна вибрати собі свого залізного коня. З вами була програма «Луцький автобазар». До зустрічі наступного тижня!